Друзі, вітаю всіх на каналі. Доброго вечора. Не забудьте, зараз така тенденція. Останні новини ви всі знаєте. Нагадаю, бізнесменам, політикам, з широкому загалу, найміть компанію, кілька годин займає і перевірте свій офіс, свою квартиру на підслуховуючий пристрій. Є три фірми є в Києві, не буду їх називати, скажімо, їх більше, але 3 серйозні фірми security займаються, які зможуть вас перевірити, чи є у вас підслуховуючі пристрої в квартирі, я маю на увазі там в офісі якісь потаємні, на роботі і так далі. Тому, будь ласка, ще раз нагадаю, щоб ви не стали, скажімо так, жертвою тих, хто підслуховує все. Є такі там або люди, або гарні, або негарні люди. У кожного своя мета. Щоб вас просто не прослуховували.